Українські військові вперше провели маневри вночі. Відбувалися вони на Рівненському полігоні. Як усе було, бачила Сніжана Сидорук. Радіолокаційна станція відстежила ворожу техніку. За сценарієм навчань українські військові мають розбити умовного противника. Б'ють по ворожих гелікоптерах у небі та БТРах, які прикривають їх із землі. Комплекс «Тунгуска» здатен знищувати цілі ракетами на відстані до 8 кілометрів. У нас задача одна і конкретна – це є прикрити наші підрозділи, нашої бригади від засобів нападу повітряного противника. Доки протиповітряна оборона працює, інженерна техніка прокладає шлях для підрозділів. Поле заміноване, тож працюють сапери. Військові відпрацьовують оборону. На свої позиції вийшли танки. Артилеристи розгорнулися в закритій вогневій позиції. За легендою навчань, вони прикривають піхоту. Один снаряд, вогонь. Вправляються зі снарядами досвідчені бійці Збройних сил. Нещодавно вони повернулися зі сходу. Ми дуже швидко зайняли, виконали своє завдання, відпрацювали всі свої документи, екіпажі вже навчені. На Рівненському полігоні понад 4 тисячі військових оперативного командування «Захід». Головне завдання – навчитися діяти як єдиний механізм. Уперше такі військові навчання проводили вночі. У небо підняли бойові літаки та армійську авіацію. Вони прикривають механізовані підрозділи бригади. Вміти поєднати дії механізованих підрозділів з авіацією – одне з найскладніших завдань для армійців. Ми поєднали ці два навчання і є взаємодія між механізованою бригадою, армійською авіацією. І всі дії вони проводяться спільно за одним сценарієм. Досвідчені бійці кажуть, ворог на сході часто змінює тактику і вишкіл на полігоні – чергова можливість перевірити свої сили і відточити бойовий хист. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Рівненська область.